З 1 вересня у шкільних буфетах і їдальнях заборонено продавати чіпси, сухарики, солодку газовану воду. Міністерство освіти і науки взяло новий курс. На першому місці тепер здоров'я дитини, а не оцінки. І спільно з Міністерством охорони здоров'я підписало відповідний наказ. Під табу усі продукти, які містять синтетичні барвники, ароматизатори, підсолоджувачі, підсилювачі смаку та консерванти. Мова йде про квас, попкорн, горішки та інші продукти, які діти обожнюють. Крім того, у школах та дитсадках заборонено використовувати в харчуванні каву, тістечка з кремом, майонез. Місцеві управління освіти зобов'язані організувати для дітей повноцінне і якісне харчування без хімії. Контроль за виконанням наказу покладено також на санітарно-епідеміологічну станцію. У нас є в управлінні освіти і науки група харчування. Звичайно, це так само буде на плечах керівників закладів освіти. В той час, коли у шкільних буфетах сухарики заборонені, учні без проблем можуть придбати їх у торгових кіосках. Проте Тетяна Стельма говорить, що з підприємцями проводитиметься робота. Я думаю, що ми будемо говорити із працівниками спілки споживачів про це, для того, щоб ми не контролюючий орган для магазинів, кіосків, які продають таку продукцію. Можливо, до цього підключиться і санстанція, щоб не продавали дітям таку продукцію.